З Непалу сьогодні хочуть виїхати близько 100 українців, але операція з їх порятунку перетворилася на цілу пригоду. Це ось відеокадри громадського телебачення. Літак Держслужби з надзвичайних ситуацій на чолі з ВО її керівника Зоряним Шкіряком відлітає з Києва ще у вівторок. Але приземлився літак не в Непалі, а в столиці Індії, в Делі. Там з'ясувалося, що лайнер пошкоджений, треба ремонтувати турбіну. Спеціальну запчастину терміново почали шукати у Києві. Знайшли, відправили в Делі за допомогою турецьких авіаліній. Але індійські митники відмовлялися її розмитнювати протягом 8 годин. Тим часом Непал закрив свій міжнародний аеропорт в Катманду для важких літаків, а Іл-76 український належить саме до такого класу. Тож нині українські рятувальники, журналісти і психологи в Делі у відрядженні, яке замість одного дня затягнулося вже на 5, і хто би їх самих врятував звідти. Все це виглядало би дуже комічно, якби не було так сумно. І соромно за керівництво української Держслужби з надзвичайних ситуацій і рівень цієї рятувальної операції. Поки ж українці в Непалі залишаються в очікуванні допомоги. У Мюнхені цієї ночі не стало видатної Майі Плисецької. Всесвітньо відома балерина померла від серцевого нападу. Цього року їй би виповнилося 90. Балерина та її чоловік, композитор Родіон Щедрін, саме готувалися до ювілейних концертів. Майя Плисецька – одна з найтитулованіших танцівниць світу на сцені Большого театру. Вона вийшла ще в середині 40-х років. Найвидатніша роль Одетти Одилі в «Лебедіному озері». Вона танцювала класику і співпрацювала з найвідомішими авторами сучасного балету, ставила сама і виходила на сцену ледь не до останнього. Втім, була і інша біографія Майі Плисецької. Її батька розстріляли в 38-му році, а мати провела 8 років у ГУЛАЗі. Певно, тому погляди видатної балерини на комунізм і радянську систему були дуже критичними. Я хочу показати вам лише один фрагмент досидавнього інтерв'ю Плисецької Володимиру Позніру про комунізм і фашизм. В ці дні нинішніх травневих свят все це звучить особливо. Фашизм был на виду, а коммунизм был закрыт. Что, допустим, делали в концлагерях, это было всем известно. Что делали в концлагерях и в тюрьмах НКВД, никому не известно. Это было закрыто. Это не знали, это покрывали, это врали и так далее. Но я не думаю, что это было лучше. И я не думаю, что жертв было меньше. Я думаю, что жертв было больше и много больше. Поэтому для меня коммунизм, фашизм – это… И немцы ведь исполняли то, что им приказывали. А у нас делали это даже по собственному желанию. Вот так приятно попытать, поубивать. Плюс к тому, что это хотели. В останні роки життя Плисецька і її чоловік Щедрін жили в Європі. І, напевно, мало бачили, як в Росії відроджується культ Сталіна. Цього тижня на першотравневі демонстрації в Москві несли чимало портретів кривавого вождя, але була і інша маніфестація. Це ось фото із Санкт-Петербурга. Там поряд із комуністичним мітингом 1 травня пройшов і антивоєнний. Як бачите, несуть і портрет Німцова, і дуже багато українських прапорів. Чим все це скінчилося для учасників цього мітингу? Про 1 травень далі Юлія Плисенко. Одні з червоними стягами. Інші в балаклавах. Попри очікування провокації, 1 травня в Україні пройшло відносно спокійно. В Харкові обійшлося невеличкою сутичкою лівих та проукраїнських активістів. А це вже Львів. Львів!
Солідарність! Народна солідарність! Активісти автономного вибору намагалися провести соціальний марш, але їм на дорозі став правий сектор. Набагато гірші, набагато одіозніші фігури з лівого табору просто прибруться сюди, і вони просто побачать, що ніхто ніяким чином не реагував, і захочуть вже тут повноцінний комуняцький шабаш з червоними прапорами і всім іншим провести. Обійшлося без бійки. Міліція не дала помахати кулаками. У Києві Червоний день трудящих відзначали не на Майдані, а біля музею Великої Вітчизняної війни. Я красна, навіть труси красні ношу. Я вся красна. Перша група крові в мене. Я Катюшка, пушка. Оружие победы. Лідер комуністів червоне на свято не одягав. Можливо, щоб не надто виділятися з натовпу. Але його таки помітили і організували Симоненку обливаний 1 травень. Нічого не треба. З кефіром на светрі Симоненко недовго гласив про солідарність трудящих. Вже за кілька хвилин тікав через кущі до свого розкішного авто. І поїхав. Кефірною провокацією проти лідера КПУ в столиці не обмежились. Ходять, видите, вокруг. Спортивні ребята, кучками по 20-30 чоловік. Хлопці спортивної статури врешті причепилися до людей з червоними стягами. В результаті міліція затримала 19 порушників порядку, але за кілька годин усіх відпустили. Це вже першотравнева хода в Москві. Як завжди, помпезно по-радянському. Русські люди, проснітесь! Гибнет Росіюшка мать! Люди несли портрети Сталіна. Та пропагували старі і нові гасла. Тим часом в Санкт-Петербурзі та Москві першотравневу ходу в знак солідарності з Україною. Люди вийшли з синьо-жовтими прапорами і співали український гімн, за що і були затримані. І покаже, що ми браття козацького городу. Активістів з іншими прапорами петербурзька міліція не чіпала. Вслід за людьми з синьо-жовтими стягами йшла колона з райдужними гей-спільноти. Скандальний російський політик Віталій Мілонов намагався пояснити, таким нічого робити на першотравневій демонстрації, та й взагалі в Росії. І вимагав від міліції усіх заарештувати. Ми ж русські люди, в кінці кінців. Ми скоро станемо толерантними, як в Абранці. Наші дітей будуть педофіли. Извините мене, не треба, не треба. У самій Франції теж відзначили 1 травень з антипутинським акцентом. В Парижі активістки Фемен намагалися завадити лідеру Національного фронту Марін Ле Пен покласти квіти до пам'ятника Жанні д'Арк. Напівоголені дівчата відвертими гаслами фашистського режиму натякнули Ле Пен на її дружні стосунки із російським президентом. Юлія Плісенко, «Факти тижня».